Помірні опади та зниження температури. Так, на вихідних у Харкові похолодніше. В суботу в день температура повітря стрибатиме від мінус 2 до плюс 3 градусів, а вночі від 3 морозу до 2 тепла. Через такі коливання температури на дорогах буде ожеледиться. Що ж до опадів, то синоптики прогнозують місцями невеликий сніг, мокрий сніг та дощ. Мінлива хмарність без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 градусів морозу, вдень мінус 1, плюс 4. І зміниться не тільки погода, ще від сьогодні почалися потужні геомагнітні коливання. Якщо по-простому, то магнітні бурі, що завершаться 13 лютого. Це перша буря в цьому місяці, що триватиме так довго. Тож лікарі певні, це може позначитися на самопочутті деяких. Особливо це стосується людей з хронічними захворюваннями, що може загостритися в період магнітних бур. У дні підвищеної сонячної активності можливі такі проблеми зі здоров'ям. Головний біль, підвищення артеріального тиску, аритмія, загальна слабкість, втрата свідомості. Лікарі кажуть, аби вберегти власне здоров'я і покращити самопочуття, іноді достатньо притримуватися простих порад. А саме уникати стресів, алкоголю, кави. Краще прогулятися на свіжому повітрі, пити необхідну кількість води та дотримуватися режиму дня і харчування. Яна Щитинина, Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.